У Сарненському та Вараському районах трапились дві ДТП з потерпілими. Неподалік старого села 19-річний водій мотоцикла не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. У нього діагностували закриту черепно-мозкову травму, а в його пасажира – забої обличчя. Крім того, в селі Бродниця водій вазівки в'їхав у блокпост. Як наслідок, отримав переломи ребер та черепно-мозкову травму. Автопригоди із потерпілими сталися вчора, 10 липня, у двох районах області – Сарненському та Вараському. Слідчо-оперативна група встановила, що близько 23:20 на автодорозі Буровера-Китневежиця між населеними пунктами Старе село та Дроздин 19-річний водій мотоцикла, житель села Вежиця, не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням, допустив виїзд за межі проїзної частини та злетів у кювет. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди керманич отримав тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку та перелому гомілки, та був госпіталізований. Його 24-річний пасажир отримав забої обличчя, йому надали необхідну медичну допомогу на місці події. За зовнішніми ознаками, обоє молодиків перебували в стані алкогольного сп'яніння та без мотошоломів. Крім того, близько 22:30 в селі Бородниця 48-річний водій автомобіля ВАЗ-2110 не впорався із керуванням та наїхав на металеву конструкцію блокпосту. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водія госпіталізували. Слідчі територіальних підрозділів поліції за фактами порушень правил безпеки дорожнього руху розпочали досудові розслідування.